Всім доброго ранку, гарного дня. На сніданок сьогодні буду готувати млинці, ну, налисники, так? І я отак замішую тісто вінчиком, додаю 2 курячих яйця, цукор, борошно і додаю трошки-трошки молока. І оце суміш так перемішую і залишаю на хвилин 10. Потім додаю горшкове масло, мені треба його, правда, розтопити, розтоплю в мікроволновці. І додаю тоді вже молока, скільки треба мені. І ви знаєте, з вершковим маслом дуже гарно так змажити, і вони виходять дуже-дуже смачні. Поки стояти буде ця суміш моя, я розгружу посудомийну машину. Я її ставлю на ніч. Мені так економніше на ніч ставити, бо у нас двохфазовий лічильник, і економимо світло в день. Так, питало, мене запитували на рахунок цієї плитки. Ось така, дивіться. І як тримається тут каструлька. У мене ось така, набрала води. Поставила, ну і тримається все добре. Дивіться, вона не гойдається, ну нічого, все нормально. Зараз візьму сковорідку і покажу, як сковорідка тут тримається. Так, ось поставила сковорідку. Сковорідка начебто теж тримається. Я думаю, якщо б вона була, знаєте, така дуже велика, погано б трималася, але вона такого розміру нормальна. Це Ральф бігав і тут біля мене стоїть. Що ти там бігаєш, а? Що ти бігав? Так що, в принципі, все нормально. І каструля тримається, і сковорідка. Я поставила вже плавитися в мікроволновку. Так, і ось бачите, воно таке по херцям береться. І це вже в мене, як кажуть, тісто готове. Все, тепер вливаємо масло вершкове і молоко. Є тут гарбуз і вирішила приготувати гарбузову кашу. Я її, в принципі, такого рецепту, знаєте, немає якось. Я готую по своєму рецепту і нікого не вчу, показую, як я роблю це я. Так, нам треба гарбуз, треба його почистити і нарізати на кубики. Взагалі я готовлю з рисом, а рису у мене не виявилося, тому буду готувати з пшоном. Знаю, що пшоном це, ну, якби правильно готувати, це така гарбузова каша. Не знаю, буде Ваня у мене їсти, бо гарбузову кашу їм тільки я і син. І ще моя мама може їсти, то пригощу її. То буду готувати з пшоном, так? І нам потрібен для каші гарбуз, пшоно, вершкове масло і молоко. Зараз буду начищати гарбуз. Свою гарбузу. Зараз буду відправляти варитися буквально, знаєте, так, до готовності. Насіння лишила, попросила подружка лишити насіння, щоб вона посадила. Ну, залишила. І собі ще залишу трошки насіння. Налила я води, поставила на плиту, і вона буквально закипить, ну, так трошки-трошки покипить. Я зливаю водичку, додаю молока, вершкового масла, пшоно або рис, і ставлю у духовку, випікаю до готовності. А поки так вариться моя гарбуза, можна попити каву. Гарбуза моя зварилася, я додала цукор, забула вам сказати, вершкове масло ось додала, і додала пшоно. Але в мене, знаєте, така каша буде, гарбуза буде більше, ніж самої каші. Так, це все заливаю молоком і відправляю у духовку. Так, поки моя гарбузова каша там доготується, як кажуть, я вирішила з вами поговорити декілька хвилин. І я ще в піжамі. У нас сьогодні, знаєте, перевели годинник. І сьогодні я нікуди не пішла. Ну, по деяким причинам, так, і хотілося лежати в цій піжамі, насолоджуватися своїм таким вихідним, полежати, але треба було готувати сніданок і вирішила гарбузову всю кашу приготувати, тому встала і хотіла вам розказати, як ми виходимо з ситуації, коли у нас немає світла. Взагалі у нас приватний будинок. Чому говорю у нас? Бо у нас з сестрою, нам батьки побудували будинок на дві половинки. Ми з сестрою близько
різники. Взагалі в житті йдемо в одному такому ритмі. Ми навчалися разом і в училищі, і в інституті. Все у нас, в принципі, йде в ногу, як кажуть, разом. Так, і тому будинок батьки вирішили будувати нам теж разом. Не знаю, добре чи це не добре, але поки так, ну, є. Так, і у нас будинок взагалі електричний. У нас вода від бойлера, потім у нас, ну, пральні машинки, сушильні машинки, це все зрозуміло, плита електрична і духовка. Так, у нас тільки опалення газове. А ось у батьків, батьки живуть дуже поруч, у нас будинки теж разом стоять, у них газ є, і у них практично електрики нічого немає, ну там машинка, це таке. І, значить, і у них є груба, яку можна топити дровами, тому якщо буде вже так складно, зима, якщо буде дуже важка, не буде ні газу і ні електрики, то, думаю, ми підемо до батьків, моя сім'я, сестри сім'я, і батьків, я думаю, там не так багато є місця, але ми помістимось. І тому я, знаєте, ці купляла плитки, які такі з газовим балоном, і я перевірила, як вони там стоять, ці кастрюльки не хитаються, ну, все нормально, я вам показувала. Так, тому так ми виходимо з ситуації. І якщо у нас немає світла, в принципі, їжу ми можемо приготувати у батьків. Ось так, в них газ є. Ось так хотіла поговорити. І ще хотіла сказати пару слів, буквально пару. Не бачу такої потреби говорити за це свято. Це свято Хеллоуін. Для мене воно неприємливе. Для нашої сім'ї ми не святкуємо ніколи його. Не батьки, не бабусі. Ну, ніхто не святкує. І я надіюсь, що ми його святкувати ніколи не будемо. Ні наші діти, ні наші внуки. Бо я вважаю, що це свято не є допустимим. Нікого не хочу ображати, хто святкує, але для нас це свято неприємливо. Ось так скажу. І сьогодні почитала новини. Дуже, я, ну, чесно скажу, розстроїлась. Загинула молодь там, здається, 150 чоловік. Я не пам'ятаю цифру, але дуже шкода. Дуже просто шкода. Це молоді люди, які могли жити, створювати сім'ї і, ну, жити життям могли. Ну, це так трошки, скажімо так, підрозстроїлась. Зараз мені сестра тільки подзвонила, каже, пішли, прийдемось, прогуляємось, тому треба буде знімати цю піжаму, бо в неї маленька дитина, і підемо трошки прогуляємось, провітримо, як кажуть, голову від цих новин. І, ну, треба прогулятись ось так. Тому чекаю, коли доготується каша. Каша готується дуже скоро, і будемо збиратися йти на вулицю. І вчора дочка їздила на ринок у нас. Ну, хто знає, хто в Києві живе, є такий ринок Даринок. І купила собі ось таку зимову куртку. Вона недовга, вона так, ну, попу закриває, скажімо так, трошки. Але вона їздить у машині, тому їй така і треба була. І ось така куртка коштує у нас 4400. Я не знаю, це дорого чи недорого, але вона поміряла її дуже гарно. Я з нею не їздила, вона сама, ну, вона доросла вже у мене і їздить сама. Я тільки перевела гроші на карточку цій продавчині. Да, це дуже зручно. Звісно, коли так можна поїхати, ну, щоб дочка поїхала, і я вже їй перевела гроші, так? Ось, в принципі, нормально. Тут вона йде ось такий колір, так, світленький, а тут вона темна. Ну, дочці дуже гарно сидить на неї, і я бачу така, знаєте, тепленька. Думаю, буде носити дуже добре. Ось вона взяла собі в розміри 44, і ось така фірма. Так що от такі у нас в Києві такі ціни на зимову одежу. Все, запіклася моя каша, дуже скоро спеклася, гарбуз розварився, розпікся, скажу так. І думала, що буде мало пшона, але ні, нормально, все добре. Тому будемо трошки хай охолонуємо і будемо куштувати. Два
показати з вами тортик дитинства. Це вафельний тортик. Потрібно згущене молоко, я взяла варене, масло і самі коржі. Нічого складного, треба їх просто намазати. Займалася квітами, пересаджувала їх. І, знаєте, все так захотілося мені все пообрізати. У мене було таке грушеве дерево, може хто мене бачив по відео моїх. Воно було таке не дуже симпатичне. Я його, коротше, обрізала і лишила таке маленьке. Це такі каплі від яруса, я бризкаю кожен день, і сьогодні теж бризкала, і це такі каплі залишаються від яруса. Це доларове дерево, я його теж доставала, там коріння все прочистила, там цілий цей горщик був в корінні. Так, і це теж залишки яруса, такі каплі. Так, а це такі, як в народі кажуть, тещин язик. Таке малесеньке дерево, я малесенький такий кустик лишила, і він розростеться дуже скоро, швидко. Я колись брала ці горщики в магазині, вони були однакові, але ось це розсипається, тому сьогодні зняла це, мені не подобається, і треба щось знайти таке більш-менш, може, однакове. Але зараз на ті часи, знаєте, у мене горшики є і не потребують. Може, як після перемоги я куплю якісь собі красиві. Ось так. Ой, хтось літає там, метелик. У мене темно. У мене ще вікна заклеєні скотчем. Ну, у кого заклеєні, у кого ні. Так, і зараз ще покажу мої орхідеї. Так, це я теж бризкаю, це жіноче щастя, але бачите, квітка щось наполовинку вона відпала, не знаю. Це пальма моя, гарно себе почуває. Я бачу зміни з ярусом, ось з жіночим щастям. Воно таке більш, ну таке, листя стало більш яскраве, таке насичене. Ось цей листочок був повністю жовтий, я спочатку його хотіла видалити, але бризкала ярусом, він такий позеленів трошки. Так, і мої орхідеї. Орхідеї, ой-ой-ой, оце такі плямки лишаються, мені це не дуже подобається, що плями лишаються, але що поробиш. І я бачу теж зміни, от цей листочок швидко виріс, і більше ніде, і оцей, напевно. Так, ну будемо дивитися, як далі проходять зміни мої з ярусом.